Починаємо. Сьогодні у нас з вами третє заняття нашого курсу «Комп'ютерна графіка для дітей та робота з зображенням, розвиток фантазії». І для початку скажу один організаційний момент. Думаю, багато з вас звернули увагу, що навіть от в моєму місті було досить багато повітряних тривог. Дивіться, якщо у нас буде йти урок і раптом буде тривога, то ми всі, дивимось вже по ситуації, йдемо в безпечне місце обов'язково, і якщо в безпечному місці у вас є інтернет, підключаєтесь, далі дивитесь без проблем. Але якщо навіть у вас в безпечному місці немає доступу до інтернету, не переживайте, все добре, в нас заняття записані, завжди можна подивитись запис, ви нічого не пропустите. Але обов'язково йдемо в безпечне місце, безпека найголовніше. Ми, в принципі, починаємо. Сьогоднішня наша тема – це стилізація та комбінація кольорів, палітри і Пінтерест. Я думаю, що ви звернули увагу, що на минулому занятті, коли ми малювали планету, в нас два малюнка, той, що я раніше намалювала, той, що я тоді малювала, трошки відрізнявся по кольорам. І навіть коли мені, як людині, здавалося, що кольори майже однакові, вони все одно були неоднакові, бо комп'ютер нас по-іншому сприймає кольори як код. Кожному кольору надається свій код, і його так можна знайти. В принципі, щоб наше зображення було гарним, приємним для ока, збалансованим, нам потрібно грамотно підбирати всі кольори, які там йдуть один одного. І як це ж робиться? Ми маємо розуміти, що всі кольори важливі, однаково потрібні, що ми не можемо вибрати повністю яскраві дуже кольори, такі, знаєте, щоб аж око різало. І не можемо зробити повністю бліду картинку, бо це буде просто нецікаво дивитись. І щоб знайти оцей баланс між кольорами, як їх змішувати в одній картині, в нас є такі правила деякі. Розберемо, що таке в нас кольорне коло Іттена. Це і є це правило. По суті, як підібрати от з цього кола кольори, які будуть гармонувати між собою. Дивіться, це правило, воно досить, в нас велике і розширене, бо має декілька варіацій. По суті, дивіться, в нас є, як тут, ви бачите гірку, тут крутиться, можна вибрати на цьому колі кольори, які будуть напроти одне одного. Дивіться, наприклад, от жовтий, фіолетовий, там, червоний, зелений. От оці пари завжди будуть, я вам відкрию, от дивіться. Ось ці пари будуть завжди гарно дивитись між собою. Також у нас є правило трикутника, тобто ми можемо вибрати три кольори. Дивіться, як тут. От раз, два, три. Тобто у нас рожевий, оранжевий і зелений. Вони в одній композиції будуть дивитись гарно, але, звісно, нам треба підбирати там насиченість, определені оттінки їх. І, в принципі, дивитись вже собі, як більше подобається. Дивіться, бачите, цей трикутник можна як хочеш розміщати. Беремо от тут сині кольори, голубі і оранжевий. Крутити можна цей трикутник як хочете. Можна навіть взяти більше кольорів, можна 4 кольори взяти. Ось так от, дивіться, це правило чотирикутника в нас йде вже. Ми вибираємо ось ці кольори. Можна повернути цей чотирикутник, взяти, наприклад, от якісь оці, от оцей зелений, оцей оранжевий, такий темніший червоний, буде також гарно. Це кольорне коло складається з основних кольорів, бачите, і додаткових. В принципі, я думаю, що це основне, що нам треба про це знати. Довго не будемо засиджуватись, бо малювати нам цікавіше, звісно. Далі роздивимося, взагалі, які в нас є кольори і яке в них є розділення. У нас є прості і складні кольори. Прості – це в нас насичені, а складні – це пастельні, це так, грубо говоря, сказати. І я наголошую, що потрібні всі. Я сама, коли була ще трохи менша, я дуже любила взяти самі насичені кольори і їх разом змішати. Але, в принципі, тоді виходила картинка гарна, але така трошки вирві глаз, що аж дивишся і очі болять, якщо довго. Тому ми беремо, так, знаєте, основні елементи робимо насичені, щоб було цікаво, а фон можна більш взяти такі, знаєте, приглушені, такі пастельні тони. От, можете подивитись, як відмічається от спектр, ось це коло.
якщо він насичений і як він пастельний. Перейдемо далі, як же ж ми можемо дивитися ці кольори і як ми можемо їх копіювати одразу. Для цього в нас є палітри. Палітри – це те, що можна знайти в інтернеті. Ми забиваємо там в поиску палітри якихось там кольорів, може, яких особливих ви хочете. І потім, як це працює, ми просто беремо картинку, її кидаємо в Photoshop, я покажу, як це робиться, і беремо, пам'ятаєте, такий, може, інструмент, як піпетка, і просто копіюємо колір. І далі малюємо вже цими тонами, які вже зарані підібрані гарно. Дивіться, от квіти зроблені з такої палітри, дивіться, тут якісь фрукти, от ці всі тона, які там є, які добре сочетаються між собою. Ну, приємно дивитись на ці кольори. Також є, бачите, не просто як природа, а от для персонажів кольори. Мені ось це дуже подобається, що, бачите, різний колір волосся, можна підібрати от світлий, середній, темніший колір. І там вже вимальовувати собі, як хочете. Або просто от по три кольори такі, або по чотири. Варіації вибираєте, яку ви захочете. Просто потім копіюєте. Ми якраз з нею будемо сьогодні працювати. І останнє, що роздивимося, це в нас Pinterest. Може, з вас чули деякі, що такі Pinterest, може, взагалі не бачили. Я розкажу, що це. Це у нас така соцмережа, у якій можна ділитись картинками та групувати за темами. Це головне, от, що ми групуємо їх за темами, того їх легше шукати. Сервіс взагалі дуже корисний. Бо ми, коли дивимося всі ці картинки, ми розвиваємо свої творчі навики, розвиваємо фантазію та смак. Тут набагато легше шукати, що ми хочемо, чим в Гуглі, бо воно вже по тематикам тобі підбирає, можна так сказати. От якщо ви бачите оці кнопочки, тут вже згруповані, можна нажати і далі вибрати собі якусь картинку. В принципі, хто не знав, що таке є, дуже раджу вам ознайомитись з цим сервісом. Ви можете його використовувати навіть, ну, не тільки для фотошопа, а, в принципі, шукати гарні картинки там або заставку на телефон. Ну і, в принципі, це все з теорії. І будемо, мабуть, переходити до практики. Це ж цікавіше. Тоді я переходжу в програму Photoshop. Ми сьогодні будемо малювати отакий пейзаж. Це море в нас, пісочок. Ну, хоча сьогодні от я бачу, у нас трохи пасмурно, але ще ж літо не закінчилось. Ще буде в нас тепла погода, ще насолодимося літом. Сьогодні малюємо такий теплий, гарний пейзаж. Дивіться, я тоді переходжу на свій новий документ. Я нагадую, як це робиться. Якщо ви відкриваєте тільки Photoshop або онлайн-ресурс, якщо нема Photoshop, я нагадую, що він дуже хороший і не сильно відлічається від основної програми. В ній так само зручно працювати, і це набагато легше зайти на сайт, якщо у вас нема Photoshop на комп'ютері. Дивіться, нажимаємо файл, створити, і далі вибираємо там, ну, я казала, можете вибрати А4, бо це знайомий всім формат. Потім підігнати його під себе. Дивіться, я зробила фон. Ну як, коли створився документ, є фон. Я його не чіпаю. Нагадую, ми говорили про це на попередньому занятті, що кожна нова дія в нас з нового шару, щоб потім не стерти півмалюнка. Я зробила на цій кнопочці оцей листочок «Новий шар». І я буду малювати, давайте, пісочок спочатку. Ось ці, бачите, такі хвильки. Але ж в чому наша сьогодні головна задача? У нас головна задача – зробити гарний малюнок, який буде по кольорам гармонічний. Дивіться, я візьму ось тут оцю палітру. От. І зараз я її перекину. Або, може, навіть я найду на комп'ютері. Було б так краще. Зараз за вам заодно покажу. Так. Я найду палітру свою.
Ось ця палітра, я її вибрала. Дивіться, це картинка скачана з інтернету, в якійсь там папці. Я беру і тяну її просто в Photoshop. От так. Вибираю сюди і вставляю. Є. Нажимаю обов'язково тут на галочку. У нас це як смарт-об'єкт. Пеленгую його. Смарт-об'єкт – це щось схоже до фігури, тобто його треба буде раструвати. Дивіться. Але, в принципі, поки що не будемо це робити. Я собі добавлю її так, як мені буде зручно. Трошки її так скрию. От, бачите, який гарний тут пейзаж на ній. От мені дуже сподобалась така ніжна палітра, якраз мене асоціюється з таким, знаєте, з морем. Може, якийсь там ранок чи вечір на морі. Я беру її, відсовую, щоб вона мені не заважала. Роблю новий шар обов'язково. Беру піпетку. Ось тут у нас знаходиться. Якщо ви не бачите, правою кнопкою миші і вибираємо, тут можна з різних інструментів, вибираємо піпетку. Це, по суті, той самий в нас копіровщик кольору. Я беру жовтенький для піска колір, міняю колір тут і починаю малювати. Дивіться, в принципі, ну, можна і кісточкою намалювати там, знаєте, груби піска, от якось так. Але я хочу зробити таку якусь цікавішу форму, того я беру такий інструмент, як ласо. Дивіться, воно тут у нас. Якщо нема, права кнопка миші, є прямолінійне ласо, є магнітне. Вибираємо, яке подобається, в принципі, але прямолінійне, думаю, нам не підійде. Або обичне ласо, або магнітне. Я візьму обичне, якщо то перейду на магнітне потім. Дивіться. Я починаю, в принципі, малювати пісочок. От десь тут. Хай буде от так от. От так от. Ні, дивіться, Ctrl-Z нажимаю. Треба, щоб була хвилька в мене. Отак, отак. І потім я закриваю, дивіться так, по контуру, щоб зробити виділення собі. Я, в принципі, зробила. Показую ще раз. Бо я хочу, знаєте, це можна багато так грати, щоб зробити гарне виділення. От, горбочок, ось так, ось так. От, закриваю по контуру обов'язково. Довожу його до кінця. Є виділення. І тепер, коли в мене оце вже виділено на новому шарі, нагадую, я беру заливку, там, де градієнт, якщо у вас градієнтна заливка стоїть, як в мене правою кнопкою миші, міняю, шукаю її так. І цей колір в мене вибраний, жовтенький, я нажимаю, і дивіться, в мене залилась тільки оця от область, бачите? Я тоді нажимаю комбінацію клавіш Ctrl-D, я вам розказувала на минулому занятті про неї, вона забирає виділення, бо поки в нас якийсь об'єкт виділений, малювати далі не дасть. Дивіться, роблю новий шар, обов'язково роблю новий шар. І, в принципі, він буде під цим. Ну, потім я переставлю, ви зрозумієте, що я кажу. Я беру знов ласо. І тут хочу, щоб щось було, знаєте, ну, ще пісочок, от такий якийсь. Горбами темніший трохи зробити, по контуру довожу далі. В принципі, оце, що в нас до цього, нам взагалі не важливо, нам важливий тільки оцей кусочок, бачите, що я показую, бо його ми будемо замальовувати. Дивіться, я беру знов. Піпетка, в принципі, нам не треба, бо я не хочу аж такий оранжевий пісок, я думаю, що це в нас буде на сонці, я оставлю. Дивіться, я беру той самий колір, зараз виділю. От тут поміняю колір, щоб в мене був не чорний, а оцей колір. Так, тут поміняю, щоб в мене було два однакових кольори. І в один з них, тобто це однакові абсолютно кольори, я просто зараз роблю чуть темніше, отак, от дивіться, щоб було красиво. І я беру далі заливку, опять ті самі всі рухи роблю, заливаю, нажимаю Ctrl-D. Але щось воно якось не дуже, правда? Тому що, ну, якось це як не звідси. Дивіться, я беру цей шар і тяну його вниз. Все. Тепер це виглядає, ну, вже краще. Дивіться, якщо от тут
От це, в принципі, в мене був такий пологий пісочок, мені подобається, то тут є трошки воно на гори схоже. То я би хотіла це, знаєте, зробити трошечки пряміше. Можна з нового шару, можна тому самому, бо це, в принципі, той самий об'єкт, але я перестрахую і зроблю новий шар. Беру інструмент, кісточка, от. Скобочки, я на минулому занятті казала, що ми там збільшуємо, зменшуємо кісточку. Можу нагадати, якщо той забув. Оце таке. Дивіться, от тут зараз назад. От тут в нас ці скобочки. Це збільшити з правої сторони, з лівої зменшити кісточку. Це я нажала. І вибираю тепер кісточку. Я вибираю. В принципі, думаю, чітку, тут в мене чітка є вибрана. Я тут зроблю побільше. Шар це під оцим, дивіться. Тобто я не буду поверх нього малювати, бачите? І чуть-чуть, ні, назад. Не на тому, на новому шарі треба. Який під цим. І трошечки скругляю свій пісочок, так, акуратненько. Ну, дуже сильно, бо, в принципі, це ж, ну, пісок не буває рівним. От тут трошки. От тут можна. Щоб ці горбики були більш такими приємними. Такі зглажені більш. От так, я думаю, в принципі, добре. Він і не дуже прям рівнесенький, як побережжя, але і не прям кострубатий. З пісочком, ну, основним каркасом, я думаю, що все. Тільки от дивіться, зараз робимо оці, знаєш, такі штучки, щоб було видно, що це не просто у нас пісок і все, а трошки розмалювати тут, як щоб темніший десь є. Для цього я візьму якусь таку кісточку. Я десь вчора знаходила дуже гарну кісточку, але в мене такий бардак з кісточками, що я вже її не знайду. Того я візьму щось типу такої. Дивіться. Такі якісь можете, ну такі, знаєте, як розсипчаті взяти. Я візьму оцю, певне. Я її трошки зроблю поменше. Так само в мене краще на новому шарі це зробити, як і все я робила в нового шара. Непрозорість потік на 100%, за цим дивимося, щоб малювало. Вибираю цей шар наверх, тяну його. І починаю по ньому. А ну зараз. Да, дуже кісточка така, знаєте, акуратна. Що вона не хоче більше там зробити, тільки якщо там тягнути прям. Я трошечки зроблю отакий, ну, фактуру пісочка, знаєте, от такі точечки, що були. Але не сильні, бо коли, знаєте, от воно вже прям бере як тут, прям сильно, мені не дуже подобається, щоб не виглядало кострубато. От. Ctrl-Z, Ctrl-Alt-Z, якщо хочемо декілька дій забрати назад. От трошечки, от я приближу вам, видно ці точечки, як структуру пісочка. От так. От. Кісточку спеціально я вибрала маленьку. Ctrl-Z, якщо не хочу, щоб були прям дуже жовті участки. Можу вибрати ще якусь кісточку, теж таку розпорошену вибрати. Ну, можна якусь таку. Це на ваш вибір. От така, в принципі, нам підійде, дивіться. І так само, раз. Для цієї, я думаю, можна взяти трошки меншу непрозорість. Кожна кісточка в нас відмічається чимось. Тож, раджу до кожної брати індивідуальний підхід. Дивіться, тако трошки горбиці зроблю. Непрозорість шару можу трошки поправити, щоб не було так яскраво. Бо це ж все-таки пісок, він не може бути дуже прям видно оці, знаєте, фактуру в ньому здалека. От так трошки роблю, дивіться. От тут додаю. Я не художник, в принципі, але розумію, що треба якийсь об'єм робити, бо це все-таки пісок.
непрозорістю потім можу, опять же, ну, собі крутити, як хочу. От тут по контуру щось додати, дивіться. От так мені подобається, як сипеться пісочок. От тут щось додати. Це вже все на ваш розсуд. Це ваша фантазія. Я думаю, в принципі, такого мені буде. Я навіть зроблю ще трошки, знаєте, щоб не було прям дуже насичено, а так ледве-ледве його видно. В принципі, добре. Можна, в принципі, це ще виділити, знаєте, а потім по цьому підтирати, але, в принципі, це така легенька штучка, що я не хочу тут виділяти. Якщо я десь вийшла за контур, я можу взяти стирачку і так чуть-чуть її підтерти. Бачите, от тут в мене є стирачка. В принципі, з пісочком, думаю, все. З цим. На цьому так само можна вибрати от світліший колір. Можете з нового шару, можете з того самого. Я, мабуть, на тому самому залишусь. І от вже світлішим кольором. От тут почну трошки акуратно. От так. От тут. Надавати фактуру якусь. Що щось не так, як ви хотіли. Нічого страшного. Ctrl-Z нагадую. Це завжди треба нагадувати. Бо це, по суті, основна операція, яку треба знати. От так, дивіться. Оце вже в мене більше схоже на пісочок. Ці круглячки можна трошки в мене позгладжувати, щоб, знаєте, не було видно, що я там одною кісточкою натикала багато раз, щоб трошки воно згладжено було якось. Але, в принципі, оці переходи кольора, це так і має бути, щоб була фактура нашого піска. Дивіться, переходимо до самого цікавого. Коли пісок вже в нас є, ми будемо робити море. Як же нам зробити море? В принципі, ну, є універсальний варіант. Ну, коли я була менше, я так і робила. Ми беремо кісточку, беремо колір і починаємо далі, знаєте, типу, малювати. Но потім колись я почала дивитися в настройках і відкрила для себе такий метод шикарний, як зробити море. Зараз показую. Для початку ми підбираємо кольори. Дивіться, я беру піпетку. Бо в нас тема сьогодні якраз кольори. Беру оцей колір. Так само тут міняю кольори, беру ще один колір. Тобто в мене два однакових кольори. Я беру, нажимаю на настройку і беру тут трошечки, знаєте, так, ну, по насиченості десь, ну, десь такий самий, але темніший колір. От так, щоб було. Я навіть думаю, що трошечки не такий яскравий, от такий я візьму. І дивіться, що ми робимо. Нажимаємо на менюшку фільтр. Зробили новий шар. Зараз я подивлюсь, чи це в мене на новому шарі, да. Все добре. Я нажимаю фільтр. Далі. Візуалізація. І переходжу після цієї візуалізації на волокна. Я трошки почекаю, щоб ви запам'ятали цей шлях, бо коли швидко ці менюшки вискакують, можна не зрозуміти, не побачити. В когось може бути на англійській мові. Дивіться. Фільтр, візуалізація, волокна. Отак у нас. Фільтр, візуалізація, волокна. Вибираємо, нажимаємо цю менюшку. Дивіться, що у нас відкривається. От воно робить. Там, кстати, можна так хмарки робити, але для хмарок є окремий ефект. Потім, може, подивимося. Дивіться, тут можна ці позумки крутити. От якщо я так зроблю, ну прям дуже схоже вже на правда волокна, бо воно називається волокна. Але якщо я там зроблю, ну, трошечки буквально, дивіться, ну, чуть-чуточку, воно схоже на море. Тут силу можна поміняти, це, знаєте, так різкість, можна так сказати. Але нам треба, щоб воно було таке, знаєте, ну, дуже трошечки. От буквально в мене тут 9, тут 11, ну, я сильно не хочу робити різке, щоб воно виглядало більш реалістично, море моє. Нажимаю окей, в мене все заливається цією текстурою. Дивіться, можна, в принципі, розвернути вручну, отак от. Но можна ще нажати редагувати, трансформувати і повернути на 90 градусів, мені без різниці, чи за годинниковою стрілкою, чи проти.
Ну, в принципі, якщо не хочете по менюшкам лазити, просто вручну можна. Ну, я, щоб було рівно, от, редагувати, трансформувати і повернути на 90 градусів. Окей, нажимаю, дивіться. Море в мене. Я це поки що скрию. Дивіться, оцей цей очко, флазік, для того, щоб, ну, не удаляти повністю елемент, він нам може ще пригодитись, але просто, щоб дивитись зараз, от він мені мішає, я не бачу повної композиції. Я забираю собі, але ніколи його не удаляю. Тепер беру шар свій з морем і тяну його, ну, прям під все. Бачу, що тепер мені треба підредагувати оцей шар там, де я, бачите, пісок малювала, бо тут я повиходила. Треба його підтерти трошки. Якраз по ходу побачила. Трошки море я вниз опущу, бо от так от мені більше подобається. В принципі, оце дуже багато в нас тут білого. Ми зараз фон намалюємо тут. Потім попідтираємо це все акуратно. І ще трошки під формат наш підгоним, щоб в нас було не А4, а, знаєте, трошки більш, ну, квадратна така картина. Отже, спочатку я зроблю ще один шар. Я шар зроблю десь знизу, під морем своїм. Дивіться, от тут, прямо зразу після фона. Я беру, включаю опять глазик, щоб мені було зручно. Я вибираю колір, оцей розовенький, такий акуратний. Знов скриваю це. І беру залівку. От залівка моя. Нажимаю тут на фон. Все. У нас є тепер небо. Думаєте, що небо дуже розове? Ну ні, потім ми намалюємо хмарки білі, і воно в нас буде, ну, гарно виглядати, гармонічно. Далі, що я хотіла зробити? Я хотіла підтерти трошки пісочок. Бо, бачите, це в кожного може бути. От, от оцей мій шар, де я домальовувала пісок. Я його збільшу, Ctrl плюс нажимаю. Можу нагадати, ну, що в нас Ctrl, де в нас знаходиться. Дивіться, Ctrl, от кнопочка. І плюс-мінус, я думаю, ви знаєте, там є така панелька з цифрами, як калькуляторна. Можете вибрати там плюс і мінус. Ctrl плюс, збільшити зображення. Я от збільшила. Взяла на цьому шарі, обов'язково, бачите, я беру оцей шар, там, де я малювала, а не просто якийсь там другий. Беру стирачку, і стирачку можете вибрати, в принципі, м'ягеньку. Ну, я зараз акуратненько якось цей стараюсь. Ні, краще м'ягеньку взяти. Дивіться, я беру тоді м'ягеньку стирачку, і отак по чуть-чуть акуратно починаю підтирати тут, щоб у мене пісок не влазив на моє море. Редагую отак от. Так, потрошки. Клік-клік. От тут ще, бачите, з цієї сторони я бачу, що заважає. От воно заходить на море. От. Так. Свічення може оставатись, в принципі, воно не заважає. Так вже краще. От так. Тепер наш пляж не виходить, по суті, на море. Дивіться, що ж мені тут не подобається? Я казала, що ми це зараз робимо. В нас дуже прям, ну, на 4 малюнок, я його так не сприймаю. От, дивіться, я хочу, щоб він був більш квадратний тут. Бачите, от. У нас є такий інструмент, якраз знайомимося з новим інструментом, як кадрірувати. От, я на нього нажимаю. Якщо такого нема, права кнопка миші, там, де перспектива, якийсь фрагмент, оце все. Я вибираю оцей інструмент, і в мене появляється, ну, таке виділення по всій картинці, дивіться, і повзунки. Я отут можу потягнути, дивіться, раз. І скільки мені там треба, я можу його відрізати просто, дивіться, і отут трошки потягнути. Я думаю, що, в принципі, ви знайомі з таким інструментом, бо дуже часто ми в телефонах обрізаємо якісь там зображення, і принцип абсолютно той самий. Дивіться, мені вже це більше подобається. Тут я намалюю там сонечко. От. Можна навіть ще трошки. Отак. Не забуваємо на галочку нажимати, це обов'язково, щоб дало далі малювати. Створюємо новий шар.
І переходимо вже до сонця, робимо дуже гарне сонце. Сонце по тому самому принципу робимо, як ми на минулому занятті робили планети. Я нагадую, як це робиться. Дивіться, новий шар. Беремо еліпс. Я виберу поки що, давайте, просто що за одним кольором залито, бо мені подобається від руки більше робити градієнт, а не одразу, знаєте, запрограмований. Зажимаю Shift, роблю сонце. То, що воно перед морем, не переживайте, потім його вниз помістимо під шар моря, і, в принципі, все буде окей. Вот. У мене є сонце, потім, якщо то з більшим, з меншим, я нажимаю праву кнопку миші на цей шар і растеризувати шар. Вот. Тепер я можу вільно на ньому малювати, робити з ним все, що хочу. Дивіться, я вибираю чарівну паличку, або тут є ще інструмент швидке виділення, права кнопка миші, якщо не бачу. Нажимаємо, у мене допуск 100 стоїть, якщо у вас вона некоректно працювала, можливо, дивіться, що тут були такі настройки, як в мене, і допуск можете з цим гратись. Але, ну, якщо у вас коректно вона працює, то лучше не трогайте. Допуск – це така тема, що вона дає, знаєте, або більше, або менше, там, по контуру, розпізнавання контуру, там, і настройки такі. Але це зараз не важливо, вибираємо просто, щоб у нас виділився круг. І далі я беру там, де в мене залівка, права кнопка миші, градієнт. Беру свої два кольори, можу їх взяти з піска. Один якийсь. Зараз виберемо, яке хочете сонце, дивіться. Можна, ну, взяти блідніший колір. Зараз той, що... Щоб був більший контраст. Зараз я наверх витягну свою палітру. Вот. І скопіюю оцей колір. Вот так. Поміняю тут і скопіюю ще цей. От з цих кольорів двох, оранжевий і жовтий, в нас буде градієнт сонця. Дивіться, я беру градієнт. Ага, переходжу на цей шар. Що з нас сонцем? Оцей еліпс. І малюю собі градієнт. Хочу, щоб в другу сторону був градієнт. Вот. Тут вже собі граємося. Як хочемо перехід цей зробити. В принципі, оцей мені вже більше подобається. О, оцей мені сам більше подобається. Нажимаю Ctrl-D комбінацію. Нагадую, Ctrl-D. Вот. І забираю виділення, бо з виділенням не дає малювати. Дивіться. Зробили в нас гарне сонце. Скриваю цю панель. По суті, з нашими кольорами палітру свою. І можна сонце перетягнути вниз, щоб розібратись, як воно там буде у нас де бути. Давайте, от, під море було. Так треба. І можете тут його розмістити, як вам буде гарно, дивіться, чи посередині. Ну, в принципі, мені так подобається. Можна, ну, чуть-чуточку буквально нижче. Я стрілочками собі можу трошки рухати, якщо я хочу буквально трошки його рухнути, а не сильно там, знаєте, сама переміщати. Ну, от, сонце в нас є, але не вистачає, ну, тут якихось, знаєте, деталів, ну, там, промінчиків. Ще я хмарки би намалювала. Ну, коротше, пустувати просто. Я беру і роблю новий шар, не забуваю. Я його перетягну. В принципі, хай буде поки що так. Потім буду перетягувати. Вибираю пензлику. Тут такий в мене є. В принципі, це можна від руки намалювати. Я беру пензлики чисто із-за того, що вони, по-перше, вони в мене є. По-друге, так легше і швидше. А час у нас... на жаль, все-таки лімітований. Так. Я візьму от, от таку кісточку в себе. Я її збільшу. От. Вона мені якраз схожа на сонце. Я тут непрозрачність, тут з нею пограюся, бо вони мають бути такі лучки акуратні. Я хочу колір, який, знаєте, такий, типу, щоб був от як пісок, тільки оцей насичений пісок. От, я його скопірувала піпеткою нашою. Вертаюся на кісточку і починаю тут акуратно, ну, ці лучки, по суті, домальовувати.
я б зробила отут непрозорість шару трошки, знаєте. Бо якщо вже намалювала, вже тут не прийде, коротше, трогати цей повзунок. А якщо тут, то вже треба шар міняти. От. От так, мені, в принципі, подобається. Воно таке акуратненьке. Тут ще сіяння я би намалювала. Це я переміщаю під шар з морем, але не, ну да, але і під сонце, щоб там не було видно. В принципі, я би трошки ще додавала яскравого. Я бачу, мені так подобається, коли воно більш яскраве. І візьму ще обичний пензлик, дивіться. От, отут. І трошечки, щоб воно якраз таке, знаєте, не прозоре було, я трошечки добавлю, де я хочу. Це дуже чіткий пензлик. Він мені не подобається тут в даній ситуації. Треба взяти м'ягенький. І так, чуть-чуть. От. От тут, щоб свічення було, бачите, таке більш рівномірне. От так, от, от. Все. Отак мені більше подобається. Можна ще вибрати, в принципі, о, тривога. Зараз, секунду. Недобре, звісно. Як я вже вам сказала, обов'язково йдіть в безпечне місце. Дайте мені зараз пару хвилин. Я зараз виключу камеру і вернусь до вас. Секундочку. Так, я вернулась. Дивіться, зараз я включу всі настройки, такі, як в мене були. Ви, в принципі, мій екран вроді бачите, да, бачите. Вибачаюсь, якщо ви мене бачите якимось, ну, може, гіршим світлом, я перейшла в безпечне місце. Але нам головне закінчити сьогодні наш урок. Так, будемо далі малювати. Так, мене чути, видно, демонстрація є, все. Все, я далі малюю. Ми зупинились на тому, що я додавала тут трошки насищеніше. От тут я зроблю ще насищеніше. От так. Дивіться, можете ще перейти, зробити один шар і взяти там пензлик, взяти якісь кольори, і на самому сонці, там вже не під ним, а от трошечки на сонці домалювати ці, ну, таке сіяння, знаєте, щоб от цей контур не був настільки замітним яскравим. От. Якось так. І непрозорість шару я теж зменшу, щоб воно було, знаєте, таке трошки, ну, не дуже кидалось в очі. От тут. Іду по контуру. От. В принципі, може,
ці зміни не дуже кидаються вам в очі, але вони є. І потім в общій картині ми побачимо, наскільки деталізований в нас малюнок, і це не зря. Чим більше деталей, тим цікавіше роздивлятися малюнок. От так. Вже в нас схоже на сонце, гарне таке, велике, яскраве. Я б ще взяла, знаєте, так само тут би намалювала, крім цього жовтого, я візьму піпетку, тут колір скопіюю, поміняю на цей яскравий. І ще трошки тут пройдусь, щоб було от гарно. От так. Буквально де-не-де, знаєте, так можна по всьому не проходитись. Бо, опять же, це у нас сонце, природні явища в нас не бувають дуже симетричні. Бо тут я би трошки навіть стерла. Ctrl-Z нажму. От. От тут трошки яскравого добавлю, таких ноток цікавих. Є, все. Так мені вже більше подобається. Сонце в нас цікавіше стає. От. Я хочу, щоб це було зверху сонця, трошки підітру зараз. Або, може, не прозоріше зроблю, навіть меншу. От, дивіться, зроблю таку ледве-ледве непрозорість. І трошечки от тут постираю, щоб не все, а такі, ну, буквально акуратні елементи в мене залишились. Але щоб не дуже сильно було видно, що на сонце заходить. От, отак. Воно вже в нас таке деталізоване, більш реалістичне, мені подобається. Але все ж у нас пусто. Це ми тільки з сонцем закінчили. Будемо малювати тепер хмарки. Я роблю новий шар обов'язково для хмарок. Нагадую, що треба робити нові шари. Я беру от, кісточку і беру там білий колір. Можете вибрати, ну, не прям білий, який, знаєте, то типа до голубуватого, до рожевого. Це вже ваша фантазія. Я візьму щось таке. Десь от тут. От так. Окей. Обов'язково візьму таку маленьку непрозорість, щоб в мене були хмарки такі акуратні, воздушні. Хоча я взяла би ще чуть побільше, бо дуже маленькі, їх прям вже взагалі не видно. І от так трошечки-трошечки, бачите, робимо. Там збільшуємо-зменшуємо нашу кісточку. Дивіться, о, отут, от тут. Я дуже люблю хмарки малювати, бо вони завжди виходять не такі, як, ну, не заготовлені. І в них цікава форма дуже. От тут можна так, щоб ледве-ледве було його видно. От тут хмарка така. Вони в мене яскравіші виходять із-за того, що, бачите, я розказувала тоді про непрозорі кісточки, якісь і прозорі, що прозорі вони накладаються так одне на одного. Тут такий шум над водою, знаєте, так як світліше, щоб було. От. От так. А ну, о, дивіться, вже не так пусто. Хоча от я би тут трохи стерла, бо мені отут не подобається. І я би додавала щось трошки тут. От я візьму меншу, бачите, кісточку. Зробила меншу і отут подобавляю, щоб не було пусто. От так. Хоча ця вона трошки, бачите, якась, я так от ще додавлю до неї. От. Отак мені вже подобається. Я б тут ще теж такий вершок до хмаринки додавила. Такі простенькі хмарки тепер у нас є. Так. Але все ж, ну, майже готово, але якось пусто. Дивіться, пейзаж у нас дуже гарний, бо кольори вже підібрані. Я, кстати, знаєте, що я ще придумала? Я оцей шар з водою в себе трошечки зробила, ну, буквально чуть-чуть можна не таким прозорим, ну, там 97 вибрати, щось таке. Дивіться. Далі я зроблю якісь деталі. От тут я вибрала, як зонтик такий знайшла. От в мене була зірочка і м'ячик.
Це ми так плавно переходимо до наступного, ну, наступної теми нашого заняття, бо, ну, ви можете, звісно, і самі намалювати цей зонтик і м'ячик, но це трошечки, ну, скажімо так, запарно. В принципі, можна і намалювати, але зважаючи на те, що в нас мало часу, я візьму готову картинку і візьму метод колажа, можна так сказати, коли я візьму готові картинки і просто їх, ну, накладаю наверх. Отже, дивіться, я беру, в принципі, от мій м'ячик, цю картинку я скачала, я її тяну в Photoshop, от так от. Він у нас дуже великий, але нічого, я нажимаю тут «Окей», де мій м'яч, от. Нажимаю «Растеризувати шар», правою кнопкою миші нажала, і тяну його на самий верх, бо він в мене зверху піска. Оце трансформацію вибираю, Shift зажимаю, щоб його зменшити, галочку нажимаю, Ctrl плюс збільшую сам малюнок свій. В принципі, такий м'ячик мені вже подобається, але я б його трошки сплющила. От дивіться, отак. Вже Shift не зажимала. Ну, він трошки нам не підходить під наші кольори мені. Ну, він, звісно, гарний, але я б хотіла, щоб він був не такий яскравий. І все-таки, щоб кольори, знаєте, як повторювались. Я нажимаю тут галочку обов'язково. От мій м'ячик. Я беру тепер, відкриваю свою палітру. Де моя палітра? От. І буду, тяну її до себе. І тепер вибираю, дивіться, волшебною паличкою на м'ячику вибираю цей синій колір. Ctrl-Z. Я маю вибрати шар з м'ячиком, щоб воно мені нормально виділило. От. Виділяю синє. Дивіться, воно само виділило синє. Тепер я беру пензель, але перед цим потрібно скопіювати колір мені. Я беру оцей колір з палітри. До речі, якщо ви хочете малювати такий малюнок, як в мене, точно такий самий по кольорам, я можу вам скинути цю палітру в групу, можу скинути цей м'ячик вже без фона, щоб вам було зручно одразу його просто вставити в малюнок і все. Я на цьому виділенні малюю, от, дивіться, отак от. Тут виберу непрозорість на 100, щоб був гарний колір. Дивіться, от. Поміняла колір. Ctrl-D нажимаю. Бачите, вже не такий насичений. Далі я беру так само цю паличку. Жовтий колір, в принципі, тут гарний. Можна було б не міняти, але я для наглядності зараз поміняю. Дивіться, от в мене оцей насиченіший. З цього піска я візьму цей колір. І візьму тепер малювати. От так його. Або даже... Ну, колір якийсь, ну, ще більше жовтий був, от так от, от. Щоб все-таки трошки відлічався. Ну, з кольорами водитися можна багато, бо їх тут дуже багато. Я ж казала, що комп'ютер не так їх. Якщо для нас це два однакових, то для комп'ютера можуть бути абсолютно різні. Нажимаю Ctrl-D, забираю це виділення. Знову вибираю волшебну паличку. І ми ж не поміняли цей червоний колір. Хоча, в принципі, він добре сюди підходить. Ну, як хочете. В принципі, можете в себе оставляти, можете не оставляти. Але я виберу оцей колір, щоб його також використати в самому малюнку. От тут міняю. Ну, він дуже блідий, мені кажеться, все-таки тут. То я трошки його відізміню. Візьму його більш насищену таку варіацію, вибираю кістечку і його отак от роблю. Можна ще насиченіший, правда? От так. От. От так. Ви думаєте, мало що помінялось, але відтінок помінявся. І бачите, я так перекрасила, по суті, свій м'яч. Далі. Тепер, що я хочу? Я хочу, щоб в мене була тут, ну, моя парасолька. Тепер, знаєте, що вам розкажу? Дивіться, парасолька в мене була картинка з фоном. Чи без фона? Тут якась вона по качеству така собі.
в принципі, нормально, бо це в нас в оця та сама, але гарна, бачите, вона не по пікселям вже. От, я беру її і переношу в Photoshop. Що ми бачимо? Ми бачимо не таку радосну картину, як з м'ячиком. Він у нас не просто так же пересунувся сюди. І це буде тема нашого наступного заняття, що ми будемо вирізати оцю, по суті, об'єкт від фона, відділяти. Але зараз я думаю, що я просто, знаєте, так, ну, зроблю отак. Я вже це робила, вирізала, і візьму просто затяну. Ладно, не затяну. Ну, добре. Тоді залишимо це вже на наступне заняття, бо у нас час трошки піджимає. Я зараз просто швиденько щось зроблю з ним. Так само з зірочкою можете. Я його в Photoshop закину. Так, я ще спробую все-таки. Угу. Все, я закинула тепер сюди. Я вам це не буду зараз об'ясняти, як я це роблю, бо це буде тема нашого наступного заняття. Ctrl-D знімаю виділення. Трошечки підтираю тепер, то, що мені не треба. Мені цей пісок не нравиться. От остатки чайок, вони мені тут не треба. От оце, в принципі, мені далі подобається. Оцей замок. Я його залишаю. Трошки нижче його кручу. Я вам залишу в групі цю картинку вже, мабуть, одразу без фона, щоб вам було легше, бо ви ще не вмієте це робити. Я трохи стерла кусок своєї, це я тільки вже замітила, парасолі. Але нічого. От так. Дивимося, я роблю таку трошки побільше, от так от. Вже в нас картинка не пуста виходить, вже цікаво на це дивитися. Мені подобається, вона гарна, я навіть ще б більше зробила. От, отакий. Вже такий, знаєте, вайб літа, прям, ну, класний малюнок. Зірочку я робила по тому самому принципу. Ми будемо розбирати на наступному занятті, як обрізати ці об'єкти. Це вам дуже пригодиться далі. Це така вже серйозна тема, можна сказати, і дуже корисна. І скажу, що останнє. В принципі, тут мій малюнок завершений. Я надіюсь, що ви все зрозуміли. Якщо щось не зрозуміли, буде обов'язково відеозапис. Зможете роздивитись всі настройки, там знаєте, що я вибирала. І тепер розкажу саме основне головне, що ми забули на минулому занятті. Дивіться, я це прописала в групі, але зараз я вам все покажу, якщо хтось вдруг не зрозумів. Нам треба все сохранити, бо якщо ми просто закриємо, цього не сохраниться. І буде дуже обідно, що ми там час малювали, і потім його нема. Дивіться, нажимаємо на файл, нажимаємо «Зберегти як?», не просто «Зберегти», бо воно збережати тільки в Photoshop його. І якщо у вас особливо онлайн, треба «Зберегти як?» нажимати. Якщо у вас онлайн-ресурс. Нажимаємо «Зберегти як?». Далі відкривається «Сохранення». От. От моя папочка, я називаю його там «Третє заняття», там «Малюнок». І дивіться, в нас є багато форматів, якщо я відкриваю. Ми працюємо тільки з Photoshop, ми сохраняємо Photoshop формат, це якщо ми хочемо поміняти далі цей малюнок щось. Я його сохраняю собі, нажимаю «Сохраніть». Тут всі галочки далі «Окей», нажимаємо «Все добре». І ще раз, дивіться, якщо ви хочете далі ділитись цим малюнком як картинкою, я нажимаю «Зберегти як». Зараз він прогрузитись має. Ще раз, зберегти як. І тут вибираю вже не PSD формат, а JPEG або PNG. Я вибираю от JPEG,
самий простий, беру без цих циферок, вот. І дивіться, я нажимаю «Сохранить», тут все нажимаю «Окей». І тепер в моїй папці появилось, вот, мій малюнок. І я тепер можу відкрити його як малюнок. Вот, все, і ділитись з друзями, з рідними. В принципі, це головне, що ми сьогодні мали пройти. Намалювали гарний малюнок. Я дуже рада, що провела цей час з вами, що вам було корисно, цікаво. Чекаю вас на наступному занятті. Це вже у нас буде в середу, о цій самій годині. Дякую всім за урок. До побачення. Гарного дня вам.